України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Обстрілюють мирне населення, зганяючи зліс через поразки на полі бою. Окупанти продовжують гатити з важкої артилерії та градів по територіях Дніпропетровщини. По обіді обстріляли Зеленодольську громаду. Поранення отримала 58-річна жінка, яка просто їхала дорогою на велосипеді. Наразі вона у лікарні. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. А вночі рашисти тричі атакували Нікопольщину. Пошкоджені житло, автівки та господарчі споруди. Поцілили по двох громадах – Нікопольський та Марганецький. Загалом випустили понад 40 снарядів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Нікополі та на його околицях снаряди агресора понівечили до 10 житлових будинків, водогін та лінію електропередачі. В Марганецькій громаді через обстріл без світла залишились понад 2,5 тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікації. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих. Злочини окупантів фіксують на кожному кроці. На вихідних на території старої частини Нікополя знайшли вражаючі елементи та залишки осколково-шрапнельних боєприпасів калібру 152 мм. Їх застосовують для якнайбільшого ураження живої сили противника. Рашисти спрямували їх по житловій забудові з мирними людьми. Зазначимо, у неділю у Нікопольському районі після масового обстрілу двоє чоловіків загинули. Ще двоє – чоловік та жінка – отримали поранення. Росіяни 4 рази ударили по 3 громадах – Покровській, Червоногригорівській та Нікопольській. Стріляли градами та важкою артилерією. Скерували на місцевих жителів понад 60 снарядів. Цінний вантаж з-за кордону отримала Павлоградська лікарня. З Німеччини до нашої області прибуло коштовне медобладнання. Воно вже у рентген-кабінеті і незабаром стане в нагоді лікарям. Ми зробили лист. І наша лікарня взяла участь у тендері, ну, там було понад 50 лікарень приймали участь у цьому тендері. І ми цей тендер виграли. До нас привезли рентгенівську мобільну установку з наявністю CDG. Це дуже потрібно для нас, ну, установка. Це обладнання допомагає лікарю, хірургу, травматологу під час операції безпосередньо бачити уламки, безпосередньо бачити ті маніпуляції, які вони проводять на кістках та в порожнинах тіла. І завдяки цьому швидкість оперативного лікування та його качество, тобто, набагато зростає. А ще до Павлограду привезли 20 тонн гуманітарки. Вона з Польщі. У пакунках – продукти харчування, засоби гігієни, ліки. Все це поїде захисникам на передову. Гуманітарка, в основному, зараз ми беремо термобільйо, і каремати, те, що потрібно хлопцям, ліки, противовоспалительне таке. Ну і, само собою, що їжа. Прийшли зараз сонячні батареї бійцям, тому що генераторний завжди він вигідний там, тому що шум видає і все прочее. А сонячна батарея для зарядки – це найоптимальний варіант. Ми привезли 20 сонячних батарей зараз. «Safe Pregnant» – зберегти вагітну. Флешмоби на підтримку жінок-військовополонених, вивезених з заводу «Азовсталь», пройшли в Україні та світі. Про це повідомила Асоціація родин захисників «Азовсталі». Мирні акції відбулися у Львові, Києві, Тернополі, Луцьку, Рівному, Вараші, а також Канаді, Німеччині та Польщі. Зокрема, на флешмобі говорили про медикиню Мар'яну Мамонову, яка служила в Маріуполі. Жінка вагітна та має от-от народити, але рідні не мають жодної інформації про стан дівчини. Востаннє бачили її на відео з Оленівки. Організатори акції наголошували, у ворога у полоні багато таких жінок. Вони не мають нормальних умов, а також достатньо їжі та води. Причому більшість з них не комбатанти, тобто не брали безпосередньої участі у бойових діях. Насамперед, це медики, кухарі. За нормами міжнародного гуманітарного права їх повинні були передати державі, але ворог відмовляється. Загалом у полоні росіян зараз 520 жінок. Їх усіх вивезли з Азовсталі.
Труна з Путіним під дверима норвезького парламенту. В Осло пройшла чергова акція на підтримку України. Учасники розмістили поблизу Стортингу труну, розфарбовану під російський триколор. Всередині опудало з обличчям, що нагадує президента РФ. Руки у ляльки, у крові та зв'язані, а на шиї зашморг. Крім того, поряд встановили табличку, на ній напис «Put in ASAP». У вільному перекладі можна трактувати як «укласти якнайшвидше». Цією табличкою активісти дали зрозуміти, що мріють, аби в домовині опинився сам російський диктатор. Зазначимо, українська діаспора у Норвегії чи не щодня проводить акції на підтримку своєї країни. Наприклад, нещодавно Осло проїхала машина з опудалом повішеного глави Кремля. А рок-гурт «Гоголь Бурдело» випустив альбом, присвячений війні в Україні. Він називається «Solidarity» і складається з 13 треків. Серед них виділяється версія пісні «Forces of Victory». Вона записана разом із музикантом Сергієм Жаданом, гуртом «Каска» та вокалістом американського панк-рок-гурту «Bad Brains». За словами засновника гурту, українця Євгена Гудзя, восьмий альбом має об'єднувати людей доброї волі, а своїми піснями виконавці прагнуть подарувати світові повідомлення про людський потенціал та силу. Послухати новий альбом можна на цифрових платформах Apple Music, Spotify та YouTube Music. Зазначимо, поки нашу країну в її боротьбі проти окупантів підтримують по всій планеті, РФ стає немов прокаженою. Цивілізований світ поступово, але відкараскується від росіян. Руський мір стає невиїзним. Від сьогодні почала діяти заборона на в'їзд росіян до країн Балтії та Польщі. У бані власники туристичних шенгенських віз. Прикордонники не пускатимуть також громадян РФ з Шенгеном третіх країн. Винятки для водіїв фур, дипломатів і людей, які перетинатимуть кордони з сімейних і гуманітарних причин. Крім того, низка країн перестала продовжувати посвідки на проживання на своїх територіях та анулює дозволи на постійне місце проживання. Зокрема, до таких кроків вдалися Польща, Чехія, Латвія та Естонія. Водночас скасувала спрощену процедуру видачі віз росіянам. Два місяці арешту. Це рішення ухвалив Красногвардійський районний суд Дніпра щодо зрадниці, яку затримали співробітники СБУ. Про це свідчать дані з Єдиного державного реєстру судових рішень. 62-річна жінка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі. Її підозрюють у передачі ворогу інформації про новітні українські розробки у воєнній сфері та стан реалізації держоборонних замовлень. За версією слідства, вона могла передавати країні-агресорці дані про українські оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан», який мав стати потужною відповіддю російському «Іскандеру», та про зенітний ракетний комплекс «Кільчень». І до спортивних перемог. Найсильніша людина планети – офіцер повітряного командування «Схід». 17-19 вересня в іспанській Севільї відбувся турнір «Арнольд Стронгмен Чемпіон». Це одні з найвідоміших змагань в світі серед стронгменів. Їх започаткував Арнольд Шварценеггер. Українська збірна була представлена 4 атлетами. Серед них був і майор Віталій Герасимов – офіцер повітряного командування «Схід». Після 5 виснажливих вправ військовослужбовець Збройних сил України вирвав перемогу і приніс Україні золоту медаль. А 18-річна дзюдоїстка, дніпрянка Єлизавета Литвиненко завоювала перше місце на юніорському чемпіонаті Європи, що пройшов у Празі. Дівчина впевнено провела поєдинку у ваговій категорії до 78 кілограм, виборовши чисті перемоги у 4 сутичках. Найсильнішою в Європі спортсменка стала вже вдруге за кар'єру. Торік вона була чемпіонкою Європи серед кадетів. А нещодавно дзюдоїстка виграла ще й Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Загалом збірна України на європейській юніорській першості з дзюдо виграла 4 нагороди – золото, срібло та 2 бронзи. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна!